І цієї ночі горіла двоповерхова будівля на території санаторію «Красні зорі». Як зазначили у ДНС, повідомлення про вогонь не дійшло о 21:35. На місці за підвищеним номером виклику працювали 10 одиниць техніки та 35 рятувальників. Проте повністю загасити полум'я їм вдалося лише близько 3 години ночі. Гасіння ускладнювало те, що будівля була стара та виготовлена з дерева, а дах був оброблений легкозаймистим матеріалом. Загальна площа пожежі склала 200 квадратних метрів. Цікаво, що саме на минулій сесії міськради депутати дали дозвіл на розробку проєкту відводу ділянки санаторію для майбутньої забудови.